Юй замовляє любов. Ось саме з таким спектаклем познайомилося місто. І до нашої студії ми запросили режисерку цього спектаклю. Це Ольга Волошина. Дякуємо, що прийшли. І справді така чудова, легка подія сталася. І я вас вітаю з такою прем'єрою в цьому театрі, в театрі Шевченка. Ми зможемо сьогодні поговорити і про спектакль, і про ті нові вживіяння, які є зараз у суспільстві, і до чого весняні настрої нас спонукають. І я думаю, що ви про все розкажете, пані Олю. Так? Ну, я сподіваюся, ви будете мені допомагати питаннями, а я буду так відповідати, як я вже знаю на це. Отож, ви почали працювати над цією роботою, над режисерською вашою постановкою. Розкажіть, будь ласка, яка була ідея і чому саме такий твір ви обрали? Ви знаєте, творчі люди завжди задумуються, що вони роблять у житті. Коли ти щось робиш, над чимось працюєш, ти так розмірковуєш, ага, найбільший мій режисерський проєкт був телетеатр на 20 років. Він закінчився. Розпочалася якась інша історія, і вона розпочалася саме в Національному українському театрі імені Тараса Шевченка, бо колись я тут розпочинала свою акторську діяльність. І, звичайно, коли ти був певний час керівником, ну, трошки я там грала, ще й актрисою була, але ти потрапляєш на новий шлях і думаєш, а, життя тобі ставить запитання, що далі? І я дуже вдячна керівнику нашого театру, бо я ніколи не сподівалася, що якось так, знаєте, пропозиція прийде саме з цього боку, коли мені сказали, ну то може ви підете на конкурс і щось продовжите якусь свою діяльність. І я вирішила, що, мабуть, треба повернутися до професії, до того, що я знаю, вмію, але я займалася якось трошки іншими діячами. Не страшно було, пані Оля? Ви знаєте, я завжди така, мабуть, ризикована жінка, бачите, в мене навіть тут така дама, чимось схожа на мене. Ви знаєте, мені навіть цікаво, а що далі буде, і як я сама буду себе поводитись в нових обставинах. Мені самі було цікаво. А коли, скажімо, Оксана Іванівна сказала, ну, а за що ви візьметеся? Я кажу, а що вам потрібно? Вона каже, ну, так, щоб глядач пішов. Я кажу, ну, давайте тоді ми зупинимось на цій п'єсі. Це п'єса нашої української драматургині, вона дуже відома театральній спільноті, бо її вистави, ну, багато, в багатьох театрах ідуть, і саме «Замовляю любов» в Києві на аншлагах, я не знаю, може, років 10 вже йде, дуже відомі актори грають, і вона завжди йде на аншлагах. А у нас не було, так? Ні, у нас ця постановка була в телетеатрі, але її ставив інший режисер, там були інші актори. Там були інші способи існування в тому плані, що ну, те, що ми мали. От коли я навіть виложила пост, що у нас прем'єра, то мені глядачі телефонували і казали, вау, ви що, повернулися до телетеатру? Вона дуже схожа, мала сцена театру Шевченка, вона схожа на приміщення телетеатру, де ми працювали. Але можливості в цьому театрі набагато більші. Тут і є можливість і вокалістів залучити, і балет. Ну, балет – це так гучно сказано, бо це, власне, це люди, які знають цю професію, але в драматичній виставі вони більше такого пластичного характеру. І, скажімо, балетмейстер дуже цікавий, відомий. Це ж професіонали, яких можна залучити, так, які працюють саме в тому напрямку, який вам потрібен. Так, якщо у нас були там тільки актори, і там більш-менш ми таке робили таке умовне оформлення, то, вибачайте, тут все-таки є більші можливості. І, мабуть, колеги, коли я сказала, що будемо ставити, мабуть, подумали, що я не можу поставити щось нове, і тому, мабуть, візьму те, що там хтось поставив, а я тут перенесу його. Ні, я сказала, ви подивитесь, це буде зовсім інша вистава, зовсім іншими акторами і зовсім з іншими акцентами. Саме чому Йой?
Мені кажуть, а що це за йой? Що це йой, замовляю любов? Я кажу, ну тому що я так бачу, у мене жанр – це кохання в стилі танго. І це йой – це такий український вигук, дуже цікавий. Бо він залежить від того, що як, з якою емоцією, з яким настроєм ти це кажеш, то воно може означати страх, біль, захоплення, розчарування. Ну, просто відкриваємо інтернет і читаємо, що таке йой. Ну, це такий вигук, виклик, да. Щось таке. Ну, розумієте, коли ти можеш сказати йой. Ну так, можна ж по-різному сказати. А можна сказати йой. А можна сказати йой. Розумієте, з різним подача. А саме тому, що в нашій виставі всі ці емоції присутні, і акцент іде на тому, що в стилі танго це обов'язково двоє. І да, це так емоційно. Це ми так це все бачимо, як це вже аплодисменти. Да, це вже аплодисменти. Бо бачите, у нас тут є представники нашої балетної частини. У нас чудова вокалістка, яка коли виходить на свій номер у виставі, то я чула, глядачі сидять, вона так починає без музичного супроводу, і всі так «Ого!». А вона закінчила нашу консерваторію. І розумієте, і коли і актори, і все разом. Ну, тут я теж трошечки потанцювала. А ви не хотіли би взяти участь у цій виставі як акторкою, ну, та, наприклад? Звичайно. Так? Я ж, чи буде у вас роль? Я цю роль грала в телетеатрі, і текст у мене є. І коли пані Ірина, вона дуже гарно зробила цю роль, заслужена наша артистка, і вона каже, пані Олю, ну давайте ви перепетіруйте, я подивитися. Я кажу, ні, ти будеш грати так, як ти граєш, а я тобі буду підказувати саме так, як я розумію цю роль, і я теж буду грати, бо я у другому складі. Але спочатку я сказала, я зроблю виставу, закріплю акторів, бо у нас ще є інші виконавці, ще, можливо, ми будемо вводити, бо театральний процес – це ж не тільки свято, це робота. І іноді люди хворіють, є гастролі, і тому, звичайно, треба, щоб хтось ще був. Я сказала, будь ласка, я також буду грати цю роль, але пізніше. І тому я сподіваюся, що буде прем'єра, де я буду грати, але вже наш театральний процес, наш сезон закінчується дуже рано. А ось театральна весна – це завжди, знаєте, такий сплеск, такий вибух різних вистав, і люди хочуть дивитися, тому що влітку це все ж завершується. Так? Тому от навесні таке враження, що театри всі поспішають усе видати, що в них є, один поперед одного. Біжать, щоб глядач міг... Ну це ж прекрасно, ви розумієте? Це йде весна, це якесь підняття взагалі. Взагалі настрою, сонце яскравіше, квіти квітнуть, хочеться жити, хочеться любити, якби не оці рашківці, які заважають нам жити. Ви туди не вносили? Внесла. Все ж про війну. Ви знаєте, але дуже обережно, тому що я зараз думаю, у нас були вистави дуже травматичні, і в нас люди інші бувають тут, і ці моменти треба дуже обережно вносити, ну, скажімо, у вистави, але не говорити про війну ми не можемо. І я спілкувалася з драматургинею і сказала, що у мене буде цей акцент, бо героїня живе саме сьогодні, саме під час війни, саме ця ситуація відбувається сьогодні, зараз. І тому, звичайно, ознака тому, що все, що відбувається і десь там іде війна, це є певний такий, ну скажімо, наше таке суспільне завдання, щоб навіть в ці такі, в такий період важкий давати надію людям, що ну, треба жити. І, власне, актриса, яка з інших причин там у п'єсі там переживала певні психологічні якісь ситуації, то в нас вона ще переживає і це. Тому що драма, яку
яку вона намагається побороти. Я кажу завжди, знаєте, ця жінка дуже сильна. Бо в тій ситуації, так, чи повіситися, чи втопитися, чи що. А вона знаходить вихід. Вона дзвонить у фірму, секс на вихідні, і запрошує молоду людину. Чи не молоду, не знаю. І от що відбувається після того, як вона вирішує вперше в житті зробити такий крок? Що відбувається з нею? Яка ситуація? От все це розповідається в нашій виставі, тому йой! Всі кажуть, а ми думали, що отак буде. А фінал, а ми не очікували, що так буде. Так це ви вже його зробили власним баченням? Чи це так було написано? Які були ваші втілення? Ну, і що ви саме ви додали? Я додала тільки режисуру. А текст весь авторський. Єдине, що коли мені треба було там у автора, було, що читає вірш або співає пісню, і я так думала, що це може бути. Я пропонувала Ліну Костенко, там є відповідний такий вірш. А актор, який почав працювати над ролью, він каже, а чому Ліна Костенко? Я кажу, ну вона відповідає ситуації, яку ви тут зараз будете грати. А він каже, а якщо це Владо Ліник, а якщо щось я напишу своє, я кажу, ну якщо воно впишеться в мій задум і ляже на це, будь ласка. Він приходить на чергову репетицію, каже, я ніч не спав, послухайте, що я написав. Отак. А ви бачите, які актори талановиті? Ви розумієте, ми іноді не знаємо, що там ховається. І це ж випадково сталося? Так. Я, наприклад, я не знала, він каже, пані Олю, а чому з самого початку ви мене не призначили, бо я його пізніше взяла в роботу, тому що спочатку я прийшла, колектив почала вивчати, хто що грає, який потенціал, все, я побачила дуже талановитий колектив, і дякувати керівнику Оксані Іванівні, вона просто викохала такі молоді сили, і там є такі корифи, які ти думаєш, оце потужний потенціал творчий. Я подивилася спершу, кажу, ну да, в п'єсі написано, що жінка бальзаківського віку, оцей хлопчик, ну давайте мені оцього, оцього. А потім подивилася, що актори дуже зайняті, і воно все мало репетицій, тому що відновлювати вистави треба. Бо хтось поїхав, хтось пішов служити. Чий сезон. А тут треба працювати. А дуже гарні, потужні, великі вистави на великій сцені. А я кажу, ну мій формат малий, давайте я почну там. Спочатку почну там працювати, а потім ми подивимось, що там далі буде. Мені треба було зрозуміти, хто на що тут здатний, тому я ще вивчала творчий потенціал акторський, дивилася вистави, і я хочу сказати, що ну, я настільки радію за саме український театр, тому що я починала в цьому театрі, я знаю, яким він був, і що зараз, бо от останнім часом просто вони зірвали глядача київського, бо вже декілька разів виїжджали саме з українською класикою. І наскільки на оваціях проходить кожна вистава, і ми думаємо, а що це? І я розумію, що це. Це зараз та ситуація, коли ми маємо повертатися самі до себе. І те, що український театр, якому вже 106-й сезон, зберіг оту ідентичність, оцю на генетичному рівні українськість, бо перейти працювати українською мовою – це ще перший щабель до того, щоб стати українцями. Нас дуже швидко повернули наші сусіди не дуже гарні до того, щоб ми розуміли, що саме поважаючи себе, свою культуру, свою українськість і показуючи і класику, і сучасність, і взагалі вписуючись у цей сучасний контекст, ми маємо розуміти, що якщо не ми, то ніхто. І зараз ми дивимося, що як ми залежимо від допомоги інших країн, хто допомагає, хто не допомагає, яка боротьба йде. Але ми розуміємо, що тільки якщо ми самі тут перестанемо чваритися, перестанемо звинувачити один одного, а об'єднаємо свої зусилля в тому, що нам треба
єднатися, як будь які не були б часи, то люди, які тримаються купи, як знаєте, як то кажуть українці, якщо ти віник, якщо ти спробуй його зламати, ну спробуй ти кулак, як пику, як засадимо, так і все. А якщо ти один-один, ну ти не розумієте, це важлива особистість взагалі у творчому, але навкруги особистості мають єднатися і під'єднатися інші. Це називається пасіонарні особистості, які ведуть за собою. А ми знаємо, що в 30-ті роки пасіонарних особистостей українських знищили. Просто спочатку сказали «українізація», з 32-го року все просто перекрили українське взагалі, все було заборонено і пішов Голодомор. А 36-37 просто перестріляли, повбивали. А потім цей процес русифікації, він йшов. І зараз навіть українцям, які відчувають, ну я ж українець, а їм дуже важко переключити свою свідомість, що якщо ти українець, ти маєш все-таки поступово освоювати рідну мову, а не спілкуватися тією. Ми розуміємо, що це у кожного по-різному йде. Але саме український національний театр зараз тягне оцей візочок, мені здається, і я думаю, що багато людей, і театралів, і телевізійників вже розуміють, що і фільми, і мистецтво, воно має бути сповнене отої нашої генетики, яку розбудив наш ненажерливий сусід. Але вона має прокинутися і дати паростки. Ми маємо розуміти, що тільки від нас залежить, якою буде Україна. Я вам дуже дякую. Ольга Волошина сьогодні була в нашій студії, режисерка, яка поставила прем'єрну виставу, а надалі ще буде багато, тож з радістю будемо чекати в нашій студії. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30, і наші випуски ви завжди можете побачити у Ютубі. До побачення.